Продовжимо цю тему з Тарасом Чорноволом, політологом та народним депутатом 3-6 скликань. Пане Тарасе, доброго дня, раді вас вітати на 4-му. Доброго вечора, вітаю з усіма святами. Абсолютно навзаєм. Ну, от говоримо про ці чутки, які ширяться в ЗМІ, в кулуарах різних відомств, про те, що трохи хитатися, чи починає, чи продовжує стілець під Арсеном Аваковим. Чи довіряєте ви таким даним? Чи є у вас ваше розуміння і сприйняття того, наскільки нині Аваков міцно сидить в кріслі? Ну, давайте так. Передумови для того, щоб крісло захиталося, в принципі, існують. Але навіть чуток реально, більш-менш якихось вартих уваги, на сьогоднішній день нема. Ну, от вчора мені треба було написати один матеріал аналітичний про Авакова. Я заліз в Google щось інше пошукати. І що я дивлюся? Кожна друга стаття – відставка Авакова. Найновіша – це сьогоднішня, бо там на одному інтернет-виданні велику статтю написали ні про що. Попередня – місяць назад, попередня – півроку назад, потім три статті за 2000 рік. Кожних приблизно 2-3-4 місяці у нас появляється чергова відставка Авакова. Жодна з них, навіть в тих статтях, які про це писали там великі наші аналітики, нічого особливого з цього приводу сказати не могли. І найостанніші сьогодні чутки – вони, власне, зв'язані тільки з одною елементарною річчю. Хтось десь в якомусь інтерв'ю запитав Авакова, за яких обставин він готовий піти з посади. І Аваков продемонстрував, ну, таку, знаєте, мабуть, образливу для Зеленського, дуже таку показову суб'єктність, яка звучала приблизно так. Не коли я піду тоді, коли мене Зеленський звільнить, а тоді, коли політика Зеленського, на мій погляд, буде там антидержавною, відповідати моїм там принципам, поглядам і тому подібне. Тобто, насправді, він себе почуває достатньо впевнено і говорить навіть досить серйозним викликом. А передумови, про які я почав, насправді, ну, насправді вони, очевидно, є. Володимир Зеленський, як будь-який абсолютно авторитарний і не дуже інтелектуальний лідер, він реально боїться весь час якихось змов, замахів, він боїться сильніше за себе людей. Авакова, ну, можна там шанувати чи не шанувати, я належу до тих, хто не шанують його, але це питання вже більше емоцій, але те, що він сильний лідер і в багатьох речах набагато сильніший за Зеленського, розуміють всі. Те, що він контролює значну частину Верховної Ради і має впливи в уряді, розуміють всі. Те, що він контролює частину Офісу Президента, якщо, скажімо, Єрмак там дуже проти нього, то Тимошенко і Шефір готові підігрувати Авакову. Це теж є факт. Якщо людина єдина в нинішній системі влади, де всі мають тихесенько молитися на Зеленського і визначати, що б він не сказав, навіть повна безглуздя, вони всі зобов'язані там підтримувати і грати тільки в його гру, якщо є людина, яка в цій ситуації є достатньо самостійна і незалежна, ще раз кажу, на мій погляд, знаком мінус. Це моя оцінка Авакова, я не бачу в ньому жодних позитивів, жодних плюсів, але навіть якщо знаком мінус, ця людина є достатньо самостійна, в Зеленського це викликає фобії, викликає там обурення, бажання позбутися. Але Аваков торгує страхом. Він торгує страхом для Зеленського. Зеленський боїться замахів. Аваков може їх створювати. Зеленський боїться патріотичного середовища. Аваков йому демонструє, в мене є нацкорпус, в мене там є нацдружини. Вони можуть піднятися, а за ними можуть піти всі. А ми маємо блокуючий пакет в комітеті опери диктатурі. Ми знімемо блокування, подивишся, що з тобою буде. А я за те можу все зупинити. Вон тобі розмалювали там банку, а потім всіх, кого треба було, ми приструнчили, всіх похапали. Тому я думаю, що особливих підстав для хвилювання Авакова зараз, очевидно, нема. Всі версії про його можливу відставку поки що виглядають достатньо смішними. Хоча інший напрямок страху в Зеленського, страху того, що Аваков його коли-небудь може з'їсти, ну, напевне, він теж зіграти може свою роль. Пане Тарасе, чи вкладається якось в цей пазл, який ви охарактеризували, нинішньої політичної кон'юнктури, рішення останньої Ради Нацбезпеки і оборони запровадити санкції, зокрема, проти Павла Фукса, бізнесмена, який був наближеним до покійного Геннадія Кернеса. Говорять про те, що Фукс нині в близьких відносинах із виконувачем обов'язків харківського міського голови Тєріхова. Говорять про те, що свого часу Тєріхов працював в команді Авакова, і відтак вимальовується лінія про те, що санкції проти Фукса можуть бути своєрідним ударом по інтернету.
інтересах Авакова. До речі, за чутками Аваков не голосував на тому рішенні засідання РНБО за це питання. А на вашу думку, чи це вкладається в цю канву, про яку ви говорили? Знаєте, мені здається, що тут дуже складний сюжет. Насправді, прив'язка Фукса до Авакова може мати місце, але насправді, давайте не забувати, що там багато дуже кон'юнктурних і одноденних моментів. Команда Кернеса, вони були завжди в поганих відносинах з Аваковим. Це були два центри впливу, ворожі, протистояли вони постійно між Аваковською і Кернесівською групою. І тому ті люди, які входили, в тому числі, до команди Терехова, вони все одно іноді знаходять певні точки діткнення. Аваков все одно хоче контролювати певні сфери бізнес. Не так, правда, в самому Харкові, як в Харківській області, але все одно він хоче там мати свою присутність. І тому, на мій погляд, там є більше ситуативні певні зав'язки. Коли ми говоримо про неголосування Авакова, я, наскільки пригадую, на РНБО він не голосував ще в кількох випадках, коли йшли питання окремих типів санкцій, в тому числі там щодо певних олігархічних структур тощо. Там, де і можна підозрювати в якихось зв'язках, і де підстав таких нема. На мій погляд, Аваков просто страхується, тому що ця історія з РНБО, яка підміняє собою суд, правоохоронні органи, тощо, вона все більше і більше тягне на кримінальну відповідальність. Зрозуміло, що до нього вже не відкрутиться, він занадто багато зробив просто незаконних рішень, незаконних заяв. Вони можуть бути нам приємними, як санкції проти Медведчука. Вони всім подобаються, хоча санкцій як таких по суті немає. Канали хоча б три закрили, чудесно. Але подобаються, не подобаються, якщо вони виконані з порушенням закону, перше, колись вони будуть скасовані, друге, за те, колись хтось має сісти в тюрму. Очевидно, що перше, Авакову не дуже цього хочеться, а другий момент, який теж є достатньо суттєвий, давайте не забуватися, Аваков є керівником дуже потужної правоохоронної структури, яка достатньо часто підміняє собою інші. Згадайте, спитати ситуацію зі справою Шеремета. Аваков зумів перетягнути обставини так, що кримінальна справа, в якій були прямі звинувачення, пригадуєте тоді, там, в зв'язку з арійськими там переконаннями, там, не вищості білої раси, тощо, він чинив теракт. Вибачте, теракт – це не справа поліції. Теракт – це справа виключно Служби безпеки України, тим більше з такими мотивами. А хто вів слідство? Вів Аваков. А тепер подивимося на ті справи, по яких РНБО вводить санкції і фактично забирає ті напрямки по бізнесу, по розслідування, хто що фактично з рук Авакова і його Нацполіції. А Нацпол дуже добре знає, що коли ти контролюєш певні розслідування, завжди можна десь щось недодивитися, десь можна щось пропустити. До речі, саме те, що зробили РНБО, скажімо, санкціями проти Медведчука, коли зі 100 компаній вели санкції тільки проти двох компаній, то таких, які не в Україні, а в Росії знаходяться. Те саме і Нацполіція зовсім не проти мати такий інструмент, скажімо так, астрономічного збагачення, коли ти ніби робиш дуже патріотичні ура речі, які тобі будуть аплодувати, а з другого боку, при тому всьому, ти можеш щось випадково не побачити, щось пропустити. І що особливо щодо тих фігурантів, які сьогодні не в Україні, або реально недоторкані, не формально, а реально недоторкані, ти їх можеш з ними дуже серйозно на цьому торгуватися. Перехід, перенесення ваги, центру ваги в РНБО для Авакова було певним викликом. І тому мене не дивує те, що, скажімо, у справі Фірташа, де в Авакова явно були інтереси. Давайте не забуватися, газова сфера завжди цікавила і Авакова, а не тільки Фірташа. Що в цій сфері Аваков не підтримав, скажімо, розв'язання тієї справи методами, які повністю йому не підконтрольні. Пане Тарасе, цікаве ваше міркування, як будуть відбілювати репутацію, якщо можна так назвати, Авакова, чи можливо це його власний сценарій з приводу справи Шеремета згаданої, те, що Антоненка випустили під домашній арешт, те, що Дугар начебто зустрічалася з Єрмаком, і дехто подейкує, що це якісь перестороги і негативні знаки для пана Авакова. Який тут сценарій може критися? Може він безпосередньо сам Авакова сценарій і розроблений під диктовку, продиктований Банковій? Як далі будуть розгортатися події навколо, бодай по цій резонансній справі? Знаєте, якраз по цій справі у мене є протилежна моя версія. На жаль, ми зараз говоримо про конспірологію, тому що справа Шеремета, вона відразу була шита білими нитками. Зрозуміло було, що ні Антоненко, ні Дугар, ні Коюменко до цієї справи, в принципі, не можуть мати відношення, тому що матеріали, які були засвідчені на тій ганебній прес-конференції, вони
ну вони вже не трималися купи. Там вже були невідповідності. Тобто справу робили з якихось політичних мотивів. Ну але Антоненко, Дугар і Клименко не є політичними постатями. Ну принаймні на той момент вони ними точно не були. Не було в них на той момент там ні прямої якоїсь підтримки чи зв'язку з Порошенком чи з кимось іншим. Ну то просто насправді здавалося незрозуміло, в чому причина. І от тому там конспірологія зрозуміла, що має право бути. Але ті конспірології, я дотримуюся такі версії, що не Аваков диктував, а диктував Зеленський. Затягнути Зеленського на прес-конференцію, яка є ну відверто кримінальною, відверто. Тому що там призначали винних, і ні сам Аваков, ні Рябошапка не мали права там такі речі говорити. А ти більше приїхати Зеленському, ну хтось дуже добре мусив би подбати. Чи Аваков мав такі впливи, я сумніваюся. На моє святе переконання, я цю історію пов'язую повністю з візитом до Парижа. Просто давайте згадаємо. Нацполіція, ну Аваков не пригадує, але точно Антон Геращенко за тижнів півтора до парижського засідання Великої Четвірки. 30 секунд, пане Тарас, 30 секунд у нас. Все, закінчую. Робив заяви, що це російські терористи вбивали там інші речі, а відразу після того почав робити протилежні заяви, що це українські націоналісти. Насправді я бачу тут російський слід, дуже відвертий. Зеленський тоді подивився в очі Путіну, багато що почув, і паралельно передані були матеріали, які Аваков мав виконати. Він тут грав роль у Зеленського. Зараз я думаю, що Аваков погодиться зіграти такого трошки коза відпущення, але в нього є своя межа. Я не думаю, що він погодиться на те, щоб іти в відставку, як погодився там. Скажімо, Петрашко. Почули, Тараса, вас. Дякуємо за включення. Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат 3-го-6-го скликання. Ну і говорили ми про чутки, які ширяться стосовно можливого звільнення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Наприкінці години нагадую.